Сьогодні вночі у Миколаєві автомобіль ДЕУ збив пішохода. Чоловік помер на місці. У Центральній міській бібліотеці імені Марка Кропивницького відбулось свято білорусів «Родна мова – цудовна мова». В ефірі – телевізійні новини Миколаївщини. У студії для вас працює Володимир Степанов. Доброго ранку. Протягом випуску на екрані ви бачитимете нашу електронну адресу, за якою можете надсилати листи до редакції, а також посилання на YouTube-канал та сторінку у мережі Facebook. Сьогодні вночі у Миколаєві під колеса автомобіля потрапив чоловік. Легковик ДЕУ рухався з боку Жуківського кільця у напрямку вулиці Янтарної. Раптово на проїжджу частину вискочив пішохід. Водій намагався загальмувати, але уникнути зіткнення не вдалося. Від отриманих травм чоловік помер на місці. Лікарі швидкої констатували смерть. На місці працювала поліція, обставини ДТП з'ясовуються. У Центральній міській бібліотеці імені Марка Кропивницького відбулось свято білорусів «Родна мова – цудовна мова». Бібліотеці сьогодні говорили 10 етнічних білорусів, які живуть на Миколаївщині. Сьогодні ми підготували для жителів міста Миколаєва, а також Миколаївщини, бо до нас приїжджають із Миколаївщини, літературно-музичну композицію «Родна мова – цудовна мова». І це вже стало традицією до Міжнародного дня рідної мови проводити ось такі заходи. У нас активісти нашого національно-культурного товариства «Білорусів голос Радіми», у нас створили ансамбль фольклорної музики «Родні напєви», і ми будемо співати білоруські пісні і читати білоруські вірші і проза на білоруській мові. Рамонка у білоквітінь хусточкою покрита, на ускрайку поля іва запляла косу. Бережи, дівчина, квітка, дівочу красу. Білорусь моя, Білорусь моя, страна не моя, світлорусая, синьовокая сторона, і у світі такая одна. Галіна Міняйло родом з Білорусі. У 18 років вперше приїхала до Одеси, де зустріла свого чоловіка. У 21 рік переїхали до Миколаєва, де й досі живуть. Мы сегодня, мы вот живем здесь, тут, на Украине. И мы, ну, нас тут много. И у нас есть такая вот суполка, называется по-белорусски. И мы хотим, как это, показать людям нашу культуру, приобщать их. Можно гадать, слез выбирать. Долю свою на землі, я ловлю дорогу долю мою, на руках її заколишу, і напливе все, що люблю, і заполонить душу. В Україні проживає 275 800 білорусів, на Миколаївщині понад 9 тисяч. Євгенія Голубова, Ігор Чорний, телевізійні новини Миколаївщини. Це була остання інформація ранкового блоку ТНМ. Більше новин дізнавайтеся у нашому наступному випуску о 13:30. А поки я з вами прощаюся. На все добре.